почалися проєкти, які заповідалися на перших таких конференціях про відновлення, які відбулися ще на кінці минулого року. Важливий проєкт, також який від стратегічно, я б сказав, важливим, це постачання ядерного палива. Знакові фірми готові планувати не на 6 місяців наперед, а на 12 років наперед. Ми маємо ситуації, де за формальними ознаками, притягненими за вуха, виписуються всякі штрафи до нарахування українським фірмам і іноземним, які працюють в Україні, які тоді потрібно розмотувати рік-півтора в судах, часто успішно, але висавши вже ентузіазм, час і гроші, як з держави, так і з бізнесу. Знаємо, що в українському уряді наголошують, що надзвичайно важливим для України є зараз також приваблення приватних інвестицій, в той час, як Україна починає процес відбудови, попри те, що війна триває. Наскільки взагалі зараз в Україні є сприятливий бізнес-клімат? Які занепокоєння мають іноземні інвестори? Про все це ми маємо нагоду поговорити із бізнес-омбудсменом в Україні Романом Ващуком, який приєднується до ефіру зараз. Пане Романе, дуже дякую, що приєднатись до ефіру. Радий мати таку нагоду поспілкуватися з глядачами. Пане Романе, в ці дні ви берете участь у бізнес-конференції в Канаді про відновлення України. Цю тему почали активно обговорювати ще півроку тому, можливо, навіть довше. Чи на якому зараз етапі Україна перебуває в цьому процесі? Чи відбудова почалася? І чи може вона йти, коли триває війна? Вона, я думаю, вже розпочалася. Україна навіть з власного ресурсу, чи з тих російських активів, які були вже сконфісковані, уже відновляє там мости і так далі. Але також навіть почалися проєкти, які заповідалися на перших таких конференціях про відновлення, які відбулися ще на кінці минулого року. Наприклад, на цій конференції в Торонті взяв слово колишній міністр федеральний сільського господарства, який тепер уже у відставці, фермер сам, він створив господарство, яке в три рази збільшило виробництво картоплі в одному з районів Житомирщини. Так що це ідея, яка йому прийшла минулого року на такій конференції, а сьогодні вона вже зреалізована. Це на такому мікрорівні. Важливий проєкт також, який він стратегічно, я б сказав, важливим, це постачання ядерного палива, яке тепер є повністю в руках як канадських, так і українських. Тобто канадська фірма Cameco стала ексклюзивним постачальником ядерного палива і також готова брати український уран із жовтих вод, переробляти його, щоб його можна було використовувати в українських атомних електростанціях. Це контракт на 3 мільярди доларів до 2035 року. Так що це вже показує, що знакові фірми готові планувати не на 6 місяців наперед, а на 12 років наперед. Це хороший, насправді, дійсно сигнал, пане Романе. Знаєте, якщо ми говоримо так про залучення іноземних інвестицій, пам'ятаємо, нещодавно в Вашингтоні минулого тижня тут була українська делегація, зокрема, міністерка економіки пані Свириденко була тут, і вона мала зустрічі з представниками іноземних бізнесів і говорила про те, що потрібно залучати якомога більше зараз приватних інвестицій в Україну. Як розвивається ситуація з цим за останній рік? Чи заходять в Україну нові бізнеси та нові інвестиції? В Україні, я думаю, за останній рік створюються як нові українські бізнеси, так і обережно входять певні закордонні. Тут, одначе, потрібно, щоб українська влада діяла скоординовано і цілеспрямовано. Бо з одного боку може бути плани чи Ukraine Invest, чи Міністерство економіки і так далі. А з другого боку, якщо фіскальні органи, чи то на кордоні, чи то в податковій сфері, ускладнюють життя цим новим фірмам, це, очевидно, не сприяє швидкому розгортанню таких процесів. Так що тут потрібно, щоб права рука, ліва рука діяли скоординовано.
Пане Романе, за вашими враженнями, яка зараз ситуація в Україні із бізнес-кліматом? Які ваші оцінки? Тому що ми знаємо, що найбільші занепокоєння приватного бізнесу – це, по-перше, зрозуміло, активні бойові дії, але також, чи можуть вони ефективно вести бізнес, чи немає корупції, чи рівень корупції не заважає їм вести цей бізнес. Які ваші оцінки зараз? Знаєте, є стурбованість щодо прозорості і послідовності і передбачуваності процесів, зокрема, у фіскальній сфері. Сьогодні я якраз тут вийшов із сесії, де говорили про повний новітній дизайн українських державних послуг, які доступні через додаток Дія. І мені здається, що такого подібного редизайну потрібно і в сфері прямих контактів бізнесу з державою. Тут просто латати і перелатати існуючі всякі порядки, одні, другі, треті, четверті, 900-ті, не вистачить. Тут потрібно по-новому підійти до справ. Який має бути цей новий підхід? Я знаю, ви нещодавно опублікували звіт, власне, квартальний щодо цієї ситуації. Можливо, маєте якісь рекомендації, так, до української влади, як цей бізнес-клімат покращити, аби створити сприятливіші і більш привабливі умови для українського та закордонного бізнесу теж? Ну, крім таких технологічних змін, потрібна зміна наставлення. А це, можливо, найскладніше. Ми маємо ситуації, де за формальними ознаками, притягненими за вуха, виписуються всякі штрафи до нарахування українським фірмам і іноземним, які працюють в Україні, які тоді потрібно розмотувати рік-півтора в судах, часто успішно, але висавши вже ентузіазм, час і гроші, як з держави, так і з бізнесу. Від цього треба відходити, але для цього потрібно, щоб пропав чи якось розвіявся страх у чиновницьких головах, що якщо я не буду буквально, навіть якщо це не має жодного здорового глузду, виписувати всякі штрафи і подібне, то за мною прийде ДБР і мене забере, бо я замало, так би сказати, рвався виконувати свої службові обов'язки. Так що тут потрібні сигнали, знову ж таки, з правоохоронної сторони, зі сторони прокуратури і з інших, що не потрібно робити контрпродуктивних, скажімо так, економічних злочинів проти здорового глузду в ім'я якоїсь нібито формальної справедливості. Пане Романе, чи ця ситуація, яку ви от щойно описали, чи це відлякує приватні інвестиції, за вашими оцінками? Воно, очевидно, дає людям подумати двічі-тричі. Розв'язку, звичайно, пропонують: знайдіть надійного українського партнера, який знає ситуацію і може з нею собі давати раду. Але тоді є небезпека, що ваш надійний партнер настільки надійно маневрує в тій ситуації, що ви самі попадете у залежність якусь чи якісь поняття, скажімо так, із державними органами. Так що краще змінити підхід державних органів, ніж всіх вчити в Україні ходити на руках чи на голові замість на ногах.